вот батареи пробую сейчас вообще холодная, полностью холодная. Включаем, конечно, обогреватель, потому что замерзаем. Одеты, ходим. Холодно, в квартирі холодно. Тетяна розповідає, раніше проблем з опаленням жодних не було. До того моменту, як тепломережа не увімкнула дренаж. Труби, скоріш за все, не витримали і відбувся порив. Дренаж відімкнули і разом з цим батареї перестали гріти. І не тільки її оселю, а в усьому під'їзді. Щоб не рішати проблему, от цю батарею і труби, вони включили дренаж в підвалі третього під'їзду. Включили дренаж. Цей дренаж, звісно, давав додаткове давлення. И батареи грели отлично, даже были горячие и в комнате, и в кухне, но у нам-то хорошо с батареями, но этот дренаж еще какую сделал им как бы негатив, что затопило горячей водой, они выключили этот дренаж, стояк стал холодный, моментально дотронулся, лед, как летом. Місянка каже, можливо, проблема з тиском або ж засмічений стояк. Зверталась до приватного сіті-сервісу та комунальної тепломережі. І навіть до чиновників. Ось, смотрите, заявлення я 16-го числа позавчора оставляла, писала в сіті-сервіс директору Крамаренко. Вот, оставила, ну, об этой проблеме. И пошла в горисполком начальнику виконкому Криворізької міської ради Карому. Оставила тоже заявление, они все зафиксировали, штампы поставили, что они приняты, входящие, все есть. З приводу пориву місцеві кажуть, хоч його начебто і усунули, але вода досі тече. І разом з цим витікають з їхніх кишень гроші. Адже ця несправність обійдеться їм утридорого. Заходимо в під'їзд, дійсно, дуже вогко. А в підвалі, як і стверджували люди, майже повінь. Всі плачуть, двері, під'їзд обсипається, от уже сипеться, потому что весь подвал в воде. Вот сейчас откроем, посмотрим, два подвала, там увидитесь в воде. Холодные батареи, потому что я думаю, что забитые стояки. И система была не подготовлена. Летом должны были подготовить систему дома, спустить воду и приготовить к отопительному сезону. Этого не сделалось. Теперь эту систему решают методом дренажа. Дренажируют дом, в результате весь подвал мокрый, дом мокрый, подъезды мокрые. В сіті-сервісі кажуть, порив відбувся через проблему з каналізацією і жодним чином не пов'язаний з опаленням. А ось з приводу холодних батарей стверджують, дійсно, засмічення в стояку можливе. Але все ж головна проблема відсутності опалення – підкручування лічильника місцевими заради економії. Через це гарячої води просто не вистачає для деяких квартир. На сьогоднішній день на домі встановлений прибор учету теплової енергії з цілею економії жителями. Прикручивается задвижки на дом, чтобы сэкономить на отопление по факту закрытия месяца. То бишь объем сетевой воды, которая проходит по дому, уменьшен жителями с целью экономии. Обидва підприємства – сіті-сервіс та тепломережа – найближчим часом обіцяють усунути порив у підвалі. Разом з цим сподіваються, що батареї стануть теплішими. Олена Трунова, Олег Нікітін, Роберт Сівако, Перший міський.